Враховуючи досвід 90-х, Бжезинський вважав, що якщо Росія не зможе заволодіти Україною, то у неї поки що зберігаються певні інститути, в тому числі і її федеральний устрій, і різноманітні елементи демократії, так чи інакше, які ще були на момент 90-х. І він вважав, що демократизації в Росії тоді не оминути. Проте прийшов пан Путін і, зміщуючи різноманітні акценти усередині в своїй Російської Федерації, змінюючи внутрішню політику, ламаючи хребет якоїсь там, може, і доволі кволої, але демократії усередині своєї країни, він зміг побудувати вже струнку, ну, як то кажуть, на свій манер, так, систему управління цими територіями, яка є і була, і залишається авторитарною, ієрархічною, і зовсім не бажає змінюватися.